25 років тому Михайло Мертух із дружиною заснували власний бізнес у рідному селі Вільхівка Рожнятівського району. Маленький цех з глибинної обробки деревини переріс у підприємство, яке нині займається виготовленням меблів, вікон та дерев'яних будинків. На тій стороні була колгоспна плерама, ми її викупили. От і почали з піддонів, били з дружиною піддони, потім запросили ще 4 чоловіки, і таким чином початок був нашої діяльності. Потім більше вдосконалилися і вдосконалилися до того, що коли ми потім прийдемося, ви побачите наші вироби, що ми на сьогоднішній день досягнули, що з такої надто відсталої феодальної переробки колишнього Радянського Союзу ми дійшли до європейської переробки. Потрібен чи ні мораторій на експорт лісу-кругляка в Україні? Підприємець-деревообробник Михайло Мертух стверджує, що питання треба ставити по-іншому. Потрібне чи ні Україні власне виробництво з переробки деревини? От у нас з 86 чоловік на початку року лишилося зараз 30, ви представляєте? Тільки через те, що ми не можемо забезпечити роботу із-за сировини. То яка може бути бесіда про якийсь мораторій, що ви його маєте відміняти? Це треба ще більш жорстко ставити, щоб той ліс використовувався не у вигляді переробки на дошку, а повна переробка має бути. Андрій Цибряк 6 років працює на підприємстві. Починав кар'єру робочим у столярному цеху. Нині чоловік уже начальник. До мораторію теж ставиться негативно. Погано би, тому що в нас зараз йде скорочення. Бачите, і роботи такої аж немає, що, щоб чи закази зменшились, що і лісу, щоб ми продукцію випускали, теж ж немає такого. Підприємство готове розвиватися і надалі. Його керівник облаштовує ще один цех. Проте поки він пустує через брак коштів. На сьогоднішній день бачите самі, що цех готовий під завезення обладнання. І якщо ми зараз завеземо обладнання, і якщо держава допоможе, ми на протязі 2-3 місяців випускаємо вже продукцію. Нову продукцію, яка буде відповідати всім європейським стандартам.